Друзі, всім привіт! У мене відкриття сезону в цьому році. Приїхав на річку Дністер порибавити, закинув два спінінга. Наживки в мене консервірована кукуруза та консервірований горох. І також закинув десь хвилин 20, тишина, не єдиної покльовки. Так, друзі, посидимо ми тут ще з годинку. Якщо не буде жодної покльовки, будемо переїжджати. А зараз підемо спробуємо покидати спінінг. До речі, дуже багато води, що створює дискомфорт. Підійти до бровки тяжко. Так. Спробуємо. Монтаж в мене на щучку самий простий. Відвідний. На флюркарбоні. Ну, ось так виглядає. Вони спец по хижій рибці. Але учиться ніколи не пізно. Кидаємо. Чекаємо посадки на дно груза. Є. І такі проводочки я роблю. Втім, це проводки в мене рука набита на ставріду. Все літо ловив ставріду. Так і заповнилось. Ну, зараз буду пробувати трошки по-іншому. Ще кілька разів кину. Так, друзі, покльовки не дочекався. Міняємо місце. Тишина. Сусіді, до речі, теж спросив. Нічого. Переїхав. Спробуємо пошукати тарань. На річці глухо, пусто. Запитував у всіх рибалок, кого була можливість на річці, що по хижаку, що по мирній рибці сьогодні тихо. Так не завжди, але буває таке. Хвилі немає зовсім. Зараз підемо туди, де комиші трошки. Сядемо, будемо ловити. У мене оснасточка на тарань. Ось груз, два гачки, маленькі, дуже маленькі гачки, я навіть не знаю, який номер. І ось так одіта кукуруза. Перший гачок в мене мурмишка зимовий. Ну, був маленький, тому вцепив. І ось так виглядає моя оснасточка. Закормив місце кукурузою. Ну, і так. Далеко не будемо кидати. Трошки від себе. Подивимося. І друга удочка в мене буде поплавочна. Так, друзі, моя перша риба в цьому році на весну. Ось така гарна тарань. Ну, гарна. Забагрілась. Да. Перша рибка. Друзі, на кукурузу клює ось така тарань гарна. Ну, на опариша черв'я, не знаю, не брав, не був у магазині. Ловлю тільки на кукурузу, обичну сахарну. Тобто, ну, така гарненька доволі, я б сказав. Тіп, краще працює закидна на два гачки, ну, з десяток таранюк, звісно. М'явочі трошки набрав. Зараз ми її викинемо. А так, більш-менш, ну, знаєте, я не можу сказати, що крупна, але і не протокольна. Тобто нормально. Посидимо ще до вечора. Якщо ще штучки 4 піймаємо, то можна сказати, що рибалка вдалась. Так, друзі, щоб розуміли, кидаю десь метрів 5, мабуть, від берега. Зовсім недалеко, на глибині є, а під берегом краще. Ось отак. Все. І поплавочна гарно працювала, і закидна гарно працює, але на цю буває навіть по дві. Так, стоїть гарне клювання. Під самим берегом. Опа! Дуплетик такий. Ну, це вже не перший дуплетик. Дивіться, щоб понімали. Гачечки в мене, от мурмишка один зимній. Геть маленький. І другий, в принципі, такий же самий. Маленький, самий маленький, який знайшов у себе. От. Так, ну що по сьогоднішній рибалці? Тарань є, причому попадає доволі гарно. А тільки треба за неї ходити. Тобто в одному місці закормив без толку. Стая двигається, тобто перестає клювати, зміщаюсь вправо, вліво.
знаходжу стайку, знову клює. В основному м'явкає. В основному м'явкає. Так, пообідала. Так, дивіться, консервірований горох дуже м'ягенький, тому тарань його прокусе, якщо буде брати. Крім тарані, другої... А, густіра попадала ще. Можливо, ще якась риба попаде. Густіра і тарань. Ну, густіра маленька, відпускав. Можливо, буде якийсь карасик. Спробуємо ще так. Так, я ж говорю, зміщаю з місця на місце. Далеко не кидаю, смислу немає. Геть в лежанку і так чекаю. Чекаю 3-4 хвилини, не клює, чуть-чуть перезакидую, далі вище. Тобто, з прошлого року сезону залишилась така прикормка, інноваторія лящ. Тобто, дуже гарно працювала на фідер, на ляща, дійсно працювала. Я її так трошки розмочив, підкармлюю. Ну, якщо підкармлювати, підходить дуже маленька і... Навіть велику наживку старається збивати маленьку. Краще не підкармлювати, ну це вивод сьогоднішньої рибалки, а просто зміщатися вправо-вліво, шукати її. Так результат доволі кращий. В кінці рибалки покажу, що піймав. Відсію, ще раз переберу. Так, кофі тайм. Свій мусор забираємо, не лишаємо. Зараз буде смачна кава. Ну, посидимо, ще трошки порибалимо, погода гарна, незвичайна. І ближче до вечора все ж таки планую, як і говорив, половити хижака. Тобто щучку, судака, я не... Так, друзі, ось такі гарні екземплярчики попадають нечасто, ну, от така красотка, хорошенька. Це іменно вже така таранище. Я б сказав, таких доволі багато. Штучок 7, мабуть, таких. Останні чуть менше. Тобто, так, ще кілька закидів і будемо їхати додому. Пусто. Пробував на силікон, на білий касмастер. Ну, чешуйку якусь задів. Тобто, десь рибка була. І тишина. Всі, хто кидають, також по хижаку тихенько. Течії немає. Касмастер 28 грам. Летить далеченько. Тобто по хижій рибці тишина. Так, ну що ж, друзі, ось так я сьогодні відкрив сезон риболовний в цьому році, 1 числа. Половив гарно тарань, покатався, пошукав місця, але все ж таки рибу я знайшов доволі. Дивіться. Перебрав, ну ось така гарна таранічка є. Ну не вся така, але, о, густіра, густіра одна. Тобто таранька доволі таки неплоха сьогодні. Ось така гарна рибалка, таке мене отриття сезону. Що ж, друзі, всім пока, до нових зустрічей.